минулому відео я розповідала про зелене серце Італії – регіон Умбрію. Продовжуючи свою подорож цим регіоном, я вирішила відвідати місто Терні. Терні – це італійське місто з багатовіковою історією, тому в ньому вдало поєднується минуле та сучасне. А ще Терні відомо як місто Святого Валентина, покровителя усіх закоханих. Тому при в'їзді можна побачити напис «Ласкаво просимо у місто Святого Валентина». Щоб краще відчути атмосферу Терні, я вирішила прогулятися його вуличками. Але що це? Магазини зачинені, супермаркет не працює, піцерія теж. Замок. Ще один замок. Виявляється, у італійців сієста. Все зачинено. Сієста. Часу до 4-ї години дня. Італійці в цей час відпочивають від роботи і набираються сил. Ех, нам би так в Україні. Так. А це що? Єдине, що зараз працює? Ага, тут купують презервативи. Від 5 євро. Ну, зараз перевіримо, як ця штука працює. От нащо мені презервативи за 5 євро? Як нащо? А сувенірчик з міста Святого Валентина на пам'ять привезти? Вибираємо сувенірчик. Вставляємо купюру. І... вуаля! Сувенірчик з міста Святого Валентина у ваших руках. Якщо раптом в сієсту зачинена аптека, приходите сюди і купуєте собі презервативи, йдете займатися коханням. А що ще робити, коли сієсту? Поки хтось займається коханням чи просто відпочиває, я вирішила продовжити свою прогулянку містом, адже тут є на що подивитись, навіть якщо місто спить. Адже Терні було засновано у 7 столітті до нашої ери. Римляни називали його Інтерамна, що означало «між двома річками». Саме в часи Римської імперії Терні досягло свого найвищого розквіту. Тоді було побудовано храми, замки, амфітеатри та інші споруди, багато з яких збереглися до наших часів. Тому тут усе нагадує про історичне минуле. І гуляти вузенькими вуличками старого міста Терні та зазирати у маленькі італійські дворики – неабияке задоволення. Саме в таких місцях по-справжньому відчуваєш традиційний дух Італії. Але ж Терні – це місто Святого Валентина, тому окрім того, щоб гуляти вуличками, тут обов'язково потрібно відвідати базиліку Святого Валентина, адже вона знаходиться саме в Терні. Туди я і відправилась. Виявляється, святий Валентин, той, якому ми усі з вами завдячуємо святкуванню Днів закоханих, був місцевим єпископом у 3 столітті. І саме тут, у базиліці, зберігаються його мощі. За легендою, Валентин зцілював хворих та таємно вінчав закохані пари. У той час було заборонено одружуватися, адже на думку імператора Клавдія II, жінки відволікали солдат від служби. Тому священника було кинуто до в'язниці. Перед смертю Валентин зцілив від сліпоти доньку тюремщика. Вони покохали один одного. Знаючи, що на нього чекає смертна кара, він залишив їй останнього листа з підписом «Твій Валентин». Так з'явилася перша Валентинка. А день страти священника святкують у світі як день усіх закоханих. Щороку, 14 лютого, базиліка Святого Валентина перетворюється на місце масового паломництва закоханих пар зі всього світу.
Щоб отримати благословення, сюди приїжджають пари з усього світу. Ну, а ті, хто ще не має своєї другої половинки, теж їдуть сюди, щоб попросити у Святого Валентина якомога скоріше віднайти своє кохання. А ще саме тут, у Базиліці, можна залишити записочку Святому Валентину і попросити в нього справжнього щирого кохання. Я теж залишила Валентину свою Валентинку. Тепер моя Валентинка назавжди залишиться тут, у найромантичнішому місці в світі. Подобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.